У залі Українського дому «Перемога» знову обговорюють питання перевезення пільговиків у тернопільських маршрутках. Перевізники кажуть, ініціатива зустрітись з тернополянами – їхня. Щоправда, якраз ті самі пільговики і пенсіонери, яких прийшло небагато, збились докупи під сценою. Люди кажуть, про зустріч майже ніхто не знав. Я сьогодні їхав. А чому не даємо перевізникам? Ви на своїй машині маєте? Спеціально. Я не бачила об'явки, що сьогодні мають бути слухання. Я проїхала 14-м маршрутом, от зараз, об'явлень нема, що слухання йде. Єдиний маршрут, який був, це 13. І то, повісили об'яву, що вона на фронті ключа, людина закриває вікно. Під питанням, кажуть пенсіонери, не стільки плата за проїзд, скільки їх виживання. Пенсіонери мають 1100-1500 гривень пенсії. Квартира двохкімнатна 650 гривень. Так, так. Хоч на хліб і на молоко, якщо купити ну, таблетку анальгіну, старшій людині треба, так? І від тиску. І що лишиться? На тиждень або на 10 днів на молоко і на хліб. І більше ми нічого не варто. Ні яблука, ні вітаміна. А часом, кажуть пенсіонери, навіть доброго слова не дочекаються. Діляться образами. Сьогодні я заходжу раненько, нікого нема, три чоловіки пенсіонерів. Заходжу я в автобус, перед ним я пропустила старший жінок і за ними я заходжу. Кажуть, пенсійне, а він каже, начинається. І свою дверцю двері закривають і дзвонять. Що це за відношення до людей? На обговорення люди прийшли не лише з жалями, а й з питаннями і пропозиціями. Вони обновлять, щоб на кожному маршруті були державні автобуси, так як було колись, а тепер їх майже нема. Справа в тому, що в нас навіть державної армії вже немає, розумієте? І державні автобуси закінчились в 90-му році. Аплодують перевізники і водії, бо маршрутки у Тернополі приватні. Подорожчання, кажуть люди, до уваги беруть, але вважають, що компенсувати приїзд пенсіонерів мала б держава. Наводять конкретні цифри. Станом на 1 травня місто отримало 6,5 мільйонів субвенцій з Києва. Тобто в цей складний час президент, прем'єр дали гроші. Дали на всі ці, на перевізників, на поїзди, на транспорт. То як ви розділили, шановні пан Мединський, ці гроші? Чому не даєте перевізникам? То дайте, будь ласка. Яким чином розподілили ті кошти? Ми на залізницю і на автотранспорт дали 18% від суми. 18%. Решту ми дали все в електротранс. В Тернопіль електротранс, пояснює Ігор Мединський, бо активно розвивають мережі і закуповують транспорт. Хоча в людей є питання і до комунальних тролейбусів. Їх, кажуть, не вистачає. Подайте, будь ласка, на ранок, коли пенсіонери, ветерани їдуть на свої городи, подайте електротранспорт, подайте, будь ласка. І коли вони приїздять, це зразу 4 дізеля приїздить, подайте, будь ласка, електротранспорт, тому що тікають і немає. Правильно. Багато тролейбусів немає, що не ходять. Їздять тролейбуси, б їхали частіше, то було б добре. Вони, по-перше, скоро кінчають роботу, 7-го начала 8-ї, вони вже їдуть в депо. По-друге, по всіх, не всіх вулицях немає трасу, немає тролейбусів. Тому доводиться їхати маршруткою. Обговорення наболілої теми час від часу перетворювалось у балаган. Заспокоїв людей візит міського голови. Моя особиста позиція, я цього не відступлюся, по кількості пільговиків ми зменшувати не будемо. Ми будемо шукати якусь іншу форму, як перевізникам це компенсувати, чимось звернути іншим, але не зменшити кількість пільговиків. Таке рішення зустріли оплесками люди, але з ним не згідні перевізники. Кажуть, роками возили пільговиків за свій рахунок. Після подорожчання такої можливості не мають. Натомість мають власні пропозиції. Ми запропонували 4 варіанти. Тобто 2 пільговики безкоштовно ми готові перевозити. Так? 6 пільговиків ми готові перевозити за 1.50 гривні. Ми готові всіх пільговиків перевозити за 2 гривні. Так? Або вертаємося до договору 2011 року, коли 7 категорій ми тільки возили. Це люди з обмеженими всякими можливостями. І їх тоді без обмежень. Перевізники чекатимуть виконкому, який має відбутись у середу 14 травня. Якщо їх не почують, готові зупинити громадський транспорт в Тернополі.